Всім доброго дня, сьогодні з вами директор дискотеки і фірма наша українська з Чернігова Plast Box робить такі гарні відерця. В даному випадку відро на 30 літрів з такими гарними ручками пластиковими з обох сторін. От, можна сюди ще поцепити ручку металеву білого кольору із такою гарною оранжевою кришкою. Значить, зараз в епіцентрі акція. Відро раніше стоїло 100 гривень, 103 гривні, зараз стоїть 86, кришка 16, зараз 13. Для чого я їх використовую, ці відра пластикові, зараз вам продемонструю. Значить, гарно закривається кришка. Використовую я їх для такої гарної браги. Так, так має товщину відерця. Так, кришечка з даними нашої фірми. Дані, да? Де виготовляється. Ємкість от така от. Навіть 33 літри, ну, використовую його як 30-літровий. Зараз сюди налито 26 літрів. Така гарна якість. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки. Кое-які запитання пишіть нижче під відео. У вас був директор дискотеки, такий швидкий огляд даного відра. В комплекті ручка не йде, ну, а можна купити її чи зробити самому. Таке гарне відерце. На 30 літрів, хоча тут написано 33, це якщо набирати повністю. По краю то 33 літри. Ну от, така кришка зсередини, ще не показав вам, так гарно все закривається. До нових зустрічей!